Вітаємо вас в ефірі Суспільного, програма «Рефрен». Античні еліни казали, мистецтво пом'якшує звичаї. Тож, які б буремні часи не вирували навколо, завжди треба знаходити час на те, щоб помилуватися прекрасним. А про прекрасне сьогодні говоритимемо багато, як завжди, про музику, про мистецькі акції. А також чекаємо прекрасного гостя, учасника групи «Об'єднання», автора і виконавця Михайла Надя. Тож, не будемо тягнути. Поїхали. Тарас Григорович Шевченко в роботах ілюстратора Олександра Грєхова нарешті виконав свій стрибок до Запоріжжя. Роботи художника можна було побачити протягом кількох годин на площі Маяковського 13 квітня. Про виставку «Квантовий стрибок Шевченка» і враження від неї запорізької публіки дивіться докладніше у нашому сюжеті. Запоріжці побачили виставку «Квантовий стрибок Шевченка». Роботи київського ілюстратора Олександра Грехова були виставлені на площі Маяковського. Взявши за основу відомий портрет українського класика, автор домалював одяг та інші елементи від різноманітних образів. Це і реальні особистості, як то Джин Сімонс, Микола Гоголь чи Елвіс Преслі, та кіноперсонажі, наприклад, Магістер Йода та Людина-павук. Усього в експозиції 39 картин. Виставка саме для того, щоб познайомити молодь та містян з альтернативним баченням нашої історії, саме культової фігури Тараса Григоровича Шевченка. Саме ця експозиція «Квантовий стрибок», вона дає от розуміння, якби Шевченко був кимось іще. Це перше. І друге, як твори Шевченка або його біографія можуть перекликатися з такими культовими персонажами, як, наприклад, Джек Горобець або Бетмен. Тобто в них теж є щось їх об'єднуюче. Подивитися на прогресивного класика прийшли містяни різного віку. Подружжя Світлана та Віталій розповідають, дізнались про події у Фейсбуці та залишились на вікенд у місті, щоб відвідати виставку. Ну, ми поділяємо цю думку, так, він має бути зображений в різних образах. Не треба Тараса Григоровича так от у бронзу заливати, і так от його, щоб він так от і застиг у бронзі. Все ж таки для свого часу це була досить таки, видатна, а продвинута людина. І так, щоб сучасна і молодь, і не молодь, щоб не вважали його, якоюсь іконою такою. У лютому така експозиція була представлена в столичному метро. Проте через випадки вандалізму її достроково прибрали. За час перебування нашої знімальної групи на площі негативно налаштованих містян не спостерігалось. Яким ми його бачили в школі, такий дідусько з бородою, старенький, якийсь такий сумний завжди. А тут він показується, мені здається, гарно. Просто були портрети, це ж теж гарно, що ти познайомишся з ними, але так, коли ти зображуєш їх у різних образах, так трошки цікавіше. Права на використання своїх робіт автор передав Національному музею Шевченка. У найближчих планах організаторів запорізької виставки – показати її у Приморську, Токмаку та Маріуполі. І отже, ми підходимо до великого такого музичного блоку сьогодні в нашій програмі. І розпочне його наш гість Михайло Надь, автор і виконавець. Привіт. Привіт. Як справи? Добре. Я от вагався, як тебе правильно назвати, автор-виконавець чи бард? Все вірно сказав? Проще буде сказати, от як на всьому мировому пространстві прийнято, сінгер-сонрайтер. Тобто півун, придумувальщик пісен. От це самий правильний термін. А от для нашого простіру термін бард все ж таки більш звичний. В чому різниця, нюанс? Надо бардов спросить, потому что я, когда имел опыт участия в бардовских фестивалях, я там был как засланный казачок.
такой. Вот они кривились. Ну, потом мы, конечно, подружились. Вот. Но репертуарчик немножко другой. Ты для своих песень и вирши пишешь, и музыку? В основном, да. А що зазвичай перше народжується? Тут вообще никакой формулы, никакого нет рецепта. Бывает, валяется какой-то стишок очень долго, потом инструмент сам в руки попался, сам начал играть, ты только успевай записывать. Вот. А иногда наоборот идет от инструмента или от рифа какого-то, или от мелодии. А от коли ти вперше усвідомив, от я написав пісню. Ну, это очень смешная история, быстро расскажу. Я не умел играть, не умел петь, не умел сочинять. Был какой-то стишок, кстати. Я его взял гитару и стал что-то наигрывать. Из соседней комнаты прибежал брат, включил магнитофон на запись, и так получилась первая песня, как бы песня. Вот. Он меня записал, поставил, говорит, вот смотри, это ты. А запись зберігся? Ні, это уже где-то далеко. Ти працюєш звукорежисером у Запорізькій філармонії. Да. А от музику зробити основною професією не пробував? Були такі? Понимаешь, у меня как-то все вместе идет комплексно. То есть вот и звукорежиссура, и сочинение, и меломанство мое там лет с 10. Вот я существую в этом мире, я как бы за пределы не выхожу. Если что-то начинает приносить больший доход, ну я рад, пускай это будет музыка. Если это звукорежиссура, ну тоже нормально. То есть это все как бы одно поле. Вот это все музыка. Головний музичний проект на даний момент – це група «Об'єднання». «Об'єднання», да. Давай трошки про неї розкажи. Коллектив уже существует около 10 лет. Играли на разных концертных площадках, на фестивалях, в клубах. Ну, в общем, можно так подытожить, что имеем скорее такой андеграундный статус. Вот, мы не прописаны ни на каких лейблах и играли всегда в свое удовольствие. Года три назад было принято решение записать материал, который мы исполняем. Вот, и мы, в общем, окунулись в большой такой период интересный. Мы записали два альбома. То есть, и это такой проект называется «Земля-воздух», большой, двойной, вот первая часть его. Стратегичного значения. Да, первая часть, кстати, презент. Дякую. Це... Слушайте, на здоровье. Альбом «Земля». Так. Там нашей крови, пота и слез, и радости очень много. Вот, вторую часть мы обязательно вам принесем. А, ну, от чому так, такі абстрактна назва, така земля-воздух? Абсолютно абстрактно. До чого веде? То есть, как бы, в них є небольшое, ну, такое ругательное слово, концепт, да, но все-таки есть. Я выстраивал вещи в определенном порядке, с определенным смыслом. И вот в первую часть вошли более такие напряженные драйвовые вещи, более социальные, может быть, земля, то есть то, вот мы ходим по этой земле, да, вот то, что нас тут постоянно беспокоит, тревожит. А воздух — это уже более, там больше лирики, больше поэзии, больше чего-то такого, там больше акустических инструментов. Принимало участие 12 человек, по-моему, если я правильно посчитал. То есть я вот могу так вкратце это... Я играл на всем, что только мне под руку подворачивалось. Ну, в основном это бас, вокал, аранжировки, губные гармоники. Анатолий Собакарь – скрипки. Сергей Чеблыкин – труба, флюгельгорн. Сергей Шевченко – саксофон, уже ныне покойный человек, известный был в городе, джазовый музыкант. Юрий Погорелый – гитары. Виталий Борисов – флейты. Игорь Сава – ситар. Ярослав Николаев, еще один флейтист на альбоме был, там две такие разные флейты, одна бансури, индийская тростниковая флейта, пардон, бамбуковая флейта индийская, а Ярослав играл на обычной. Вот так вот вкратце, еще у нас был электронный музыкант Сергей Подлепян, он заведовал таким сюром, играл на синтах, на всяких шумелках.
Три роки для музичного проєкту – це дуже великий термін. Не боялися, що от ті люди, яким ваша музика до вподоби, що просто забудуть за цей срок? І коли вже дійде до альбому, вже будуть згадувати об'єднання, це коли було? Колись було десь чув? Ви абсолютно правильно говорите, ну нічого не боялись. Більше того, мисль була така, що зробити все до того уровня, когда будет все устраивать. То есть, чтобы были довольны своей работой. Такой подход, он во всем мире называется do it yourself. То есть, сделай своими руками. То есть, это напиши сам, запиши сам, срежиссируй, саранжируй, смикшируй и выпусти. Тобто тут ваші навички, от як і звукорежисера, все знадобилося. Тут все совпало, то, о чому ми говорили. Де можна буде почути цей альбом? Альбом я от презентую друзям, вот так вот в виде фізичних носителей. Ну, понятно, ми розуміємо, що время диска ушло. Тобто ми на SoundCloud розмістили першу частину, зробили страницу в Фейсбуці, там вся інформація про запись, про нас. Ну, диск – це зараз такий арт-об'єкт, скажімо, так? Так. А буде у вільному доступі в інтернеті? Є, пожалуйста, і в Ютубі, і страниця в Фейсбуці, об'єднання. Тобто ти за вільний доступ до музики? Так, да, так. Да. Ну, і я думаю, що нашим глядачам було б цікаво почути якусь пісню із цього альбому, чи, можливо, просто яка зараз тобі більше всього гріє душу. От второе. Добре. Тоді так і зробимо. Отже, давайте послухаємо пісню, яка зараз гріє душу Михайлу Надю. Друже, ти маєш крила, ша-ла-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла. Повітря свіжий подих, Дніпро сріблястий і швидкий, слід скель сувора врода, ти мусиш бути свідком. Човни за край, як келих повні, чарівна мить, всі люди, браття, лунає грім, як безумовність, сузір'я рук, сердець багаття, сузір'я рук, сердець багаття. Друже, ти маєш крила, ша-ла-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла. Як вишень у саду на небі зірочок, нібито чумак розсипав сіль, річка закручує, мов вуса козачок, минає день, стихає біль, минає день, стихає біль. Друже, ти маєш крила, ша-ла-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла, наповнює вітрила натхнення, мов стріла, мов стріла, мов стріла. Дякую тобі, Михайло, за музику і за цікаву розмову. Обов'язково будемо слухати пісні, ну а наших глядачів чекає ще дещо цікаве. Концерти зірок всеукраїнського масштабу завжди притягають до себе багато уваги, особливо, коли вони повертаються у своє рідне місто. Запоріжанка, співачка Альоша дала автограф-сесію і концерт у Запоріжжі. Як зустрічали її земляки, дізнавалися наші кореспонденти. До Запоріжжя завітала співачка Альоша. Рідне місто стало 22-м фінальним пунктом у турі під назвою «Поруч». Перед концертом зірка поспілкувалась із прихильниками на автограф-сесії. Назвали ми його «Поруч» саме тому, що хотілося передати атмосферу
нашої музики в одній пісні, ну, саме в цій назві, тому що я намагаюся писати, і, в принципі, у мене виходять пісні, зазвичай, в основному про сім'ю, про дітей, про мої глибокі переживання. Співати та писати пісні Альоша почала ще зі шкільного віку, вже тоді розуміючи, що хоче реалізувати себе саме на сцені. Розповідає, маленькою заворожено слухала, як двоє старших братів грають на гітарі. Зростала не дуже компанійською дитиною, тож знаходила себе у творчості. Я була відокремленою сама по собі, і мені так було комфортно, тому що я не могла знайти спільної мови зі своїми однокласниками, і мені просто було не цікаво з ними. Мені було цікаво інше, мені було цікаво творчість. Я замість уроків завжди писала вірші, і на уроках так само. От, я собі щось вигадувала, писала якісь поеми. Розповіді про дитинство, юність і непростий шлях до успіху надихають юних прихильників і прихильниць Альоші. Ганна привела на зустріч свою 8-річну доньку. Вважає, зірка є гарним прикладом для наслідування. У мене донька також починаюча співачка. Тому хотілося б, щоб вона побачила справжню живу, успішну дівчину, яка втілила свої бажання та мрії. Марго у нас також соромиться на сцені співати. Тому мені хотілося, щоб вона побачила співачку і стала впевненішою у собі. Альоша розповідає, зробила вагомий крок на зустріч собі, змінивши імідж. Запевняє, її теперішній образ і музика повністю гармоніюють із самосприйняттям. Ми помітили, що вона перефарбувалась. Їй дуже личить, взагалі вона дуже красива дівчина. Попри популярність, артистка каже, що найголовніший її образ не сценічний. Роль мами двох синів, люблячої дружини та доньки – пріоритет в житті Олени. Тож, попри напружений графік, вона завжди знаходить час на родину і намагається якомога частіше відвідувати Запоріжжя. Перед цим я була на дні народження свого тата. І сьогодні я тут. Тобто іноді буває, що і кожен тиждень ти приїжджаєш, іноді буває, що через 2 місяці. Ну, іноді буває, що раз в півроку. Ну, і в такі моменти, звичайно, що я прошу своїх батьків приїжджати до нас. Найближчі родичі відвідали концерт Альоші, що відбувся у Запорізькій обласній філармонії. Співачка виконала і нові пісні «Горда», «Оленка», «Дама», а також хіти «Калина», «Текіла» та інші, яким публіка активно підспівувала. А із першими нотками композиції «Поруч», що дала назву туру, у залі відбувся міні-флешмоб. Глядачі розхитували папірці із зображенням сердечок. У день завершального концерту співачка поділилась планами – зробити подібний тур наступного року. Керівник проєкту «Барабан» за Денис Васильєв продовжує знайомити вас із традиційними українськими інструментами. Що таке пищик і як на ньому грати, розкажемо у нашій рубриці «Інструменти з історією». Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв, я директор музею історії музичних інструментів. І сьогодні ми поговоримо про дуже маленькі, може, самі маленькі музичні інструменти, які ми маємо у нас на Україні. Ми будемо говорити про глиняні пищики. Під час весняних свят дуже багато пищиків використовувалися в народних обрядових діях, в дитячих забавках. І тому цей пищик, який ви можете побачити, дуже багато їх виготовляють для сувенірів. Вони, мабуть, такі не дуже мелодичні, або ну, не дуже такі гарнесенькі, але це така забавка, яка дуже приваблює дітей і відлякує усіляку нечисть. Тому цей такий малесенький інструмент, глиняний пищик, я зараз вам його продемонструю, як використовувати. Здавалося б, такий малесенький музичний інструмент, але такий потужний.
Коли ви плануєте ваші весняні свята або якісь дитячі свята, то виготовляйте ці пищики, робіть їх на будь-який смак. Це може бути і пташка, і якась тваринка. Головне, щоб вона приносила вам дуже таку сердечну радість, а звуки, які будуть видобуватися, вони не повинні бути якусь там ноту, там до, ре, мі або будь-яке. Головне, щоб це приносило вам радість. Так був задуманий цей глиняний пищик і тому подібні музичні інструменти. Так що використовуйте ці пищики і хай буде вам дуже весело на вашому святі. А я з вами прощаюся. На все добре. Чекаємо і готуємося до наступної зустрічі. Ну, а поки що, па-па. Заклякла, неначе на тебе, до цюди вістами скоєно замах. Поїдьмо зі мною, я зараз якраз будую зелений свій замок. Ти спитаєш, чому він зелений, а я відповім, та тому що поїдем до мене у замок. Зелені стіни мого життя, на них росте дикий плющ, зелені хвилі позабуття керує ними. Зелені стіни мого життя, зелені стіни. Чого ти на стрьомі, подумаєш, пані, або я розбійник, а ти королева? Поїдем зі мною в зеленому замку, ростимуть святі дерева. Ти спитаєш, а крони червоні, а я відповім, та червоні погнали. Святі дерева зелених стін, червоні крони святих дерев, у них живе птах душі. Червоні води, то Бог нам шле свої прокльони.